Втішує те, що питання гендерної політики в Україні піднялося на загальнодержавний рівень. І це була наша перша мета про те, щоб почати говорити про проблеми, які існують в сфері рівних прав і можливостей. І друге завдання наших конгресів, які ми проводили на протязі цього року і в регіонах, в Одесі і Львові, зокрема, щоб створити мережу наших однодумців. Піднімалися досить серйозні питання. Питання, ну, в першу чергу, це гендерної рівності між чоловіками і жінками, рівності в сім'ї, поваги в сім'ї, відносин, яким чином мають надаватися відповідна допомога для жінок, для того, щоб вони могли ставати і розвивати свій малий бізнес. Сьогодні ми почули цілий ряд пропозицій, зауважень, рекомендацій, і деякі рекомендації, я думаю, будуть подані вже до уряду, пролунали сьогодні у нас в залі.